Це вже друга нарада, яку спільно проводять на Сумщині профільне управління по взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи Сумської облдержадміністрації спільно з керівництвом оперативного командування «Північ». В області відповідально готуються провести військові навчання підрозділів територіальної оборони. Відповідно до рішення начальника Генерального штабу, в Сумській області повинна розгорнутися бригада територіальної оборони. Заняття буде проводитись 28 вересня по 7 жовтня. Бригада буде розгорнута біля 4000 особового складу. З призовниками, які будуть призвані, вони військовозобов'язані, буде проводитись одиночна підготовка, колективна підготовка і проведення заняття щодо готовності до виконання завдань за призначенням. Тобто повний курс, і за 10 діб ми підготуємо так особовий склад, який буде готовий до виконання завдань. В залі представники військкоматів та фахівці військової справи з інших областей. Вивчаються особливості кожного району, скільки людей буде залучено на цих навчань. Також військовим комісаріатам вже ставляться конкретні завдання по розміщенню цієї бригади під час проведення широкомасштабних навчань. А також фахівці будуть залучені ті, хто безпосередньо вже брали в зоні бойових дій. В країні, де 4 роки тривають бойові дії, в кожній області на випадок загострення ситуації має бути відпрацьована бездоганна взаємодія кадрових підрозділів Збройних сил України і резервістів, залучених до бригад територіальної оборони. Тому для прикордонної Сумщини завдання Генерального штабу і Ради національної безпеки та оборони поставлене супервідповідальне. Це прикриття ділянки державного кордону, забезпечення переміщення військових колон, вантажів, ізоляція районів ведення бойових дій, ведення боротьби з диверсійно-розвідувальними групами та незаконними збройними формуваннями противниками, контрдиверсійна боротьба, охорона важливих об'єктів та ведення бою в умовах міста. В разі загострення обстановки забезпечити надійний опір противнику. Завдання такого рівня вимагає високої професійності, самовіддачі і злагодження дій усіх, хто задіяний до організації тероборони на території області. Ми, розпочинаючи з наступного тижня, будемо проводити одноденні збори з керівниками районів, міськими головами, керівниками об'єднаних територіальних громад, керівництвом міста по 6 базовим містам Сумщини, для того, щоб у нас було єдине бачення на проведення тих 10-денних зборів. Ми на тому тижні провели таку координаційну нараду під керівництвом голови Сумської обласної адміністрації з керівниками його апарату, залученням відповідно силового відомства, це військові, Національна поліція, Служба безпеки в Сумській області, Державна прикордонна служба, Національна гвардія. Я мав зустріч з головою обласної ради товаришем Токарем, де ми теж визначилися по напрямкам, що яка допомога потрібна від депутатського корпусу, що необхідно зробити йому як голові обласної ради для забезпечення нормальних цих зборів. Проведення навчань бригади тероборони Сумської області – це додатковий плюс до престижу військової служби, говорить заступник командувача оперативного командування «Північ» з територіальної оборони. Що не повинно бути ніякої боязні. Ніхто не ставить задачу зараз підготовити і відправити когось в АТО. Керівники підприємств отримують компенсацію від Збройних сил України за те, що ми будемо вилучати на 10-денні збори особовий склад та техніку. Люди, які прийдуть на збори, отримують так називаємо добові, вони отримують потім, якщо будуть укладені добровільно контракти на службу в оперативному резерві номер 2, в кінці року компенсацію грошову. Мотивації і дій обласної влади Сумщини у допомозі і сприянні діяльності військових формувань на території області високо оцінені керівництвом Збройних сил України, в тому числі і організація підрозділів тероборони. На завершенні проведення навчань 119-ї бригади територіальної оборони був присутній секретар Ради національної безпеки та оборони України Турчинов, був присутній міністр оборони, начальник Генерального штабу, командувач сухопутних військ. Були визначені 5 кращих областей держави в розвитку системи територіальної оборони. Одна з них – це Сумська область, і міністр оборони України вручив відзнаку голові Сумської обласної державної адміністрації Чукличко за сприяння Збройним силам України. Ми вручили за дорученням міністра оборони України таку ж саму відзнаку заступнику обласної державної адміністрації Івану Семеновичу Боршаш. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ.